З метою сприяння створенню інноваційної екосистеми на базі кластера наукових установ Національної академії наук України, розташованих в мікрорайоні міста Києва Академмістечко, інноваційним центром КАУ протягом жовтня 2021 року було організовано засідання робочої групи, на якому порушувалося питання, що стосувалося пропозиції щодо комплексного розвитку територій в кварталі вулиці Робітнича, академіка Крижановського, бульвар академіка Вернацького, проспект Паладіна в контексті майбутнього наукового парку Академ-Сіті та можливих концептуальних рішень для всієї території цього кварталу, у тому числі за межами ділянок, що належать інститутам Національної академії наук України. На нараді приймали участь представники інститутів Асоціації Академ-Сіті та спеціально запрошені архітектори та професор кафедри ландшафтної та туристично-рекреаційної архітектури Київського національного університету будівництва та архітектури. Одним з основних напрямів співпраці визначено формування загальної архітектурної концепції території Академмістечка та підготовки роботи над детальним планом території Святошинського району спільно з представниками Київської міської державної адміністрації. Дана концепція має на меті комплексний розвиток інноваційної екосистеми Академмістечка, інститутів асоціації, території майбутнього наукового парку Академ-Сіті та міських територій. На підставі отриманих пропозицій та побажань будуть проведені обговорення в робочій групі «Концепція Академ-Сіті» з метою підготовки пропозицій для розгляду Департаментом промисловості та розвитку підприємництва КМДА, Київгенплан та містобудівної ради. Зустріч пройшла в освітньому просторі Київського академічного університету на території Інституту металофізики Курдюмова Національної академії наук України.